Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр, і сьогодні в нас, після того, як я вже десь рік нічого не викладав на свій простенький поки що канал, я вирішив зняти відео про нову ігру, яка вийшла буквально недавно, там приблизно місяць назад, точних цифр не скажу, десь там в квітні. Ігра називається SnowRunner. І так, почнемо. Я вже нею до цього трошечки поіграв. Ну як трошечки, навіть так нормально. Ігра порівняно з попередніми частинами вже більш, скажімо так, стала требувательна. Уже моя GTX 1060 уже пихтить над нею, як я виставив ультра. Але нічого, якось воно ще там іде. В принципі, ігра відрізняється багато чим. Фізика вже стала більш реальною. Автомобіль, як же засів, то йому виїхати, так складно, що це капець. Уже не вийде так, як у попередніх частинах Запорозцем, там їздити по таких болотах. Тут зразу в калюшку все загрібся. І все, машинка загрузла. Так, можна пропустити час, що я зараз і зроблю. Графіка набагато чіткіша, в кабіні взагалі. На спідометрах, всяких там показниках, манометрах. Все так чітенько показано, дядя руками руліка крутить. Ну, кабінка чітка, не така як попередній версії. Що мені не сподобалося, це коробка передач, яка тут намальована. В попередній частині дещо було краще. А взагалі, я думав, що зроблять, хоча б в настройках зроблять, що можна вибирати. Що можна було взагалі кожну передачу включати самому. Першу, другу, третю, четверту, п'яту. Включив там, наприклад, третю, і автомобіль рушаєш, а він глохне. Значить, першу включив, і розогнався, другу, і сам оце все, оце реально, що було. Ну, але що маємо, те маємо. Може надалі щось таке зроблять, хто його знає. Так, зараз треба причепити прицепа. Опа. Все. Так, саме це меню. Показано, що там автомобіль перевозить, що прицеп є. Потім нажимаємо кнопку X і показує, наскільки машина поломана. В попередній частині SnowRunner було взагалі показник прочності загальному машину. Тепер розділено. Кожен елемент автомобіля по окремому ламається і має свій показник прочності. Що, поїдемо кудись? Карт, кстати, тут, ну знаєте, додали, багато. Карта світу. Розділена на три таких окремих, як назвати, континенти. Бачите, по 4 карти на кожному. Ну, тут тільки 3. Щоб заробити якісь там, я не знаю, що тут за валюту взагалі, якісь там монети, кредити, треба виконувати завдання, відкривати карту, заодно тут ще опит є, якось воно там так зачитається. Так, зараз я пересяду в іншу машину. Chevrolet. Так. Це що в нас така за зона? Це не гараж? Добре. Нажимаємо евакуація і попадаємо в гараж. І зараз я вам покажу, я собі дві такі машинки купив, інша взагалі десь на іншій карті пропала. Так, ще в мене є таке лихо, ну машин тут взагалі багато, ну багато заблокірованих. От тут всі вони заблокіровані, автомобіль недоступен в США. Ох, тут, звісно, да, вже кількість совєтської техніки зменшена, але все одно вона є. Але перейменована, дещо трохи перейменована. Ну, УАЗик буханка, тут взагалі Canlo 4F, якось так названий. Камазик є там. Ну, техніки, звісно ж, більше. Ще би трактора якогось К-700. О.
тюнінг. Тюнінг тут взагалі, тут двигателі, дивіться, тут 4 двигуна, тільки на цій машині можна поміняти. Кожен додає там, щось десь додає. Коробка передач, о, тут теж подвеска, колес, то взагалі мільйон. Лебедки якісь є кращі, о, та тут взагалі... Що? Тут стільки всього додавано. Ще дивіться, я тільки це зайшов, а разное. Господи, багато як всього. Ну тут взагалі попрацювали. Колір. Не буду дивитися, там воно безкінечне. А ось дово моя валюта ігрова. 38 400 чогось там, без поняття, що то таке, але є, коротше. Покинути гараж. Ну, ось так про гараж. В основному, щоб далі так продвигатися, треба виконувати завдання, які тут якісь дофігіща такі важкі, що взагалі. Я там пробував щось довести, то загрузну, то ще десь перевернусь, то ще якась фігня. І... важко, дуже важко. Взагалі тут завдань куча, прямо зараз якийсь цар горі, господи, багато завдань відкрито. Я такі, що попростій виконую, ті, що можна. І можна брати інші завдання. Ну, в загальному мікро такий малесенький, коротесенький обзорчик на ігру Spin Tires українською мовою, я думаю, я зробив. Надалі буду викладати ще якісь відео, звісно, такі, які ви скажете. Хочете про цю ігру? Буду нею потрошку грати. О, бачите, як реально, навіть ремень дядька прищепнутий, ворушиться. Ох, бомба, зробили же ж. Ну, це нібито все. Є питання, коментарі пишемо їх, будь ласка. Всього вам хорошого і до побачення.